Доброго ранку. На календарі 18 листопада. Перші новини понеділка. Далі на Суспільному. Якомисне вбивство розслідують правоохоронці смерть двох людей із Сумщини у столичному гуртожитку. Про це Суспільному розповіла заступниця директора департаменту комунікації Нацполіції Ольга Атаманова. Вибух у гуртожитку у Деснянському районі Києва стався ввечері у суботу, 16 листопада. За попередньою інформацією, розірвалась граната, повідомив начальник поліції Києва Андрій Крищенко. Загинули двоє чоловіків, які приїхали на заробітки з Сумщини. Піротехніки обстежили все приміщення гуртожитку, небезпечних предметів не знайшли, обставини поліція з'ясовує. Коментувати ситуацію із закриттям жіночої консультації на Парковій 1 у Сумах будуть після того, як закінчать свою роботу спеціально створена комісія. Так сказала кореспондентам Суспільного заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Наталя Кіпенко. Створена розпорядження міського голови робоча група. Висновки робочої групи будуть опубліковані, коли вона завершить свою роботу. Чому ж закрили жіночу консультацію, яку відкривали спеціально для того, щоб забрати міське жіноче населення з обласного перинатального центру на Басах, ми намагаємось дізнатися у завідувача консультації Олега Малуса. Його коментарі дивіться у наступних випусках новин. Нагадаю, на капремонт приміщення під консультацію з міського бюджету витратили майже 800 тисяч гривень. Відкрилась вона в кінці березня 2017 року, перейшли туди фахівці, завершилось облаштування кабінетів і робочих місць, і з вересня 2017 року консультація запрацювала повноцінно. Всього ж, як тоді було сказано, жіноча консультація на вулиці Парковій 1 обслуговувала близько 30 тисяч жіночого населення. Сьогодні у Сумах вимикатимуть електроенергію. Перелік вулиць ви зараз бачите на своїх екранах. Як повідомляє ПАТ «Сумобленерго», це пов'язано з виконанням планових робіт на лініях електропередач та ремонтами обладнання підстанцій, підключення та відключення споживачів. Орієнтовну електроенергію вимикатимуть з 8 години ранку до 16 години, в залежності від робіт, що виконуватимуть працівники. Сьогодні о 15:30 у Ковпаківському суді слухатимуть справу про загибель немовля в ліфті. П'ятьох осіб судитимуть по справі загибелі дитини. Серед обвинувачених – заступник міського голови Олександр Журба та на той момент директор департаменту інфраструктури мерії Григорій Яременко. Їх обвинувачують у службовій недбалості, що призвела до смерті дитини. Іще трьом особам – керівнику, виконробу та електромеханіку ТОВ «Міськ Сумиліфт» – крім недбалості інкримінують порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. 2 січня близько 16 години в Сумах у багатоповерхівці по вулиці Супруна, 32/1, молода мама та її свекор з дитиною піднялись на 9-й поверх. Коли дорослі вийшли, почали викочувати візок з немовлям, ліфт поїхав, роздавивши дитину. Цей ліфт був капітально відремонтований за місяць до події. За кілька днів після ремонту мешканці будинку почали скаржитись на несправність підйомника. За версією слідства, департамент інфраструктури витратив на капітальний ремонт 180 ліфтів, у тому числі по вулиці Супруна, 34,5 мільйони гривень. Триває слідство за фактом можливого привласнення коштів, виділених на ремонт ліфтів. У Зарічному ж районному суді Сум на 9-ту мають слухати свідків у справі чоловіка, якого обвинувачують в умисному вбивстві, незаконній переробці вогнепальної зброї та умисному зберіганні вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу. Попереднє засідання, яке відбувалось 13 листопада, відклали у зв'язку з клопотанням прокурора про виклик свідків. Нагадаю, події стались 28 травня минулого року, близько 22 години по вулиці Петропавлівській у Сумах. За версією слідства, обвинувачуваний під час виниклого конфлікту вбив сокирою водія служби таксі і втік з місця події. В результаті конфлікту 60-річний чоловік від отриманих травм голови помер у лікарні тієї ж ночі. Віртуальні екскурсії з Сумами буде проводити Харитоненко. Таким побачать сумчани 3D-портрет Івана Герасимовича Харитоненка, який у рамках спільного проєкту мерії та Сумського державного університету буде проводити туристичні віртуальні екскурсії містом. Про це повідомив на своїй сторінці Facebook начальник відділу маркетингу, промоції та туризму Сумської міської ради Володимир Никоненко. Відвідати таку екскурсію можна у спеціальному мобільному додатку, який мають презентувати за тиждень.
Сумські вольники відзначились на міжнародних турнірах. У місті Карліно Республіки Польща відбувся другий міжнародний фестиваль з вільної боротьби на призи Юсупа Абдусаламова. Участь в змаганнях взяли 250 учасників з 30 команд з 8 країн. Представники сумського спортклубу «Тамерлан» здобули одну золоту, три срібних та одну бронзову нагороду. Чемпіоном фестивалю став Данило Лущик. Данило Блидар, Микита Охрименко та Іван Богомаз здобули срібло. Вадим Пономаренко став бронзовим призером. А також міжнародний турнір поколінь з вільної боротьби відбувся в місті Старий Оскол. Магістрант Інституту фізкультури Сумського педагогічного університету, майстер спорту Андрій Галета не залишив шансів своїм суперникам у ваговій категорії до 97 кілограмів серед дорослих, а учень школи номер 10 міста Суми Кирило Крупський став переможцем у вазі до 68 кілограмів серед кадетів. Наразі це все, що ми підготували для вас. Продовжити свій ранок у компанії ведучих нашої програми «На часі ранок».